che mi possa questa sera fa sognare. Baby Sunday, a cucina. Amore. Belle chef. Muy bien. Muy bien. Whatever. Signore. Scusi, signore. Signore. My bum's wet. Oh my goodness. Вирішили прогулятися вечірнім містом. Зараз немає жари такої. І ось що спостерігаємо. Футбол грають. А ліворуч тенісний корт, який зараз не видно. Мабуть, там нікого нема зараз. В невеличких містах не таке вже життя сильно розмірене, бо є чим зайнятися. Хто хоче собі вітрильним спортом, хто хоче таким. Це наша маленька вечірня прогулянка. Протягом останнього року дуже нерухомість подорожчала. Ще й принцип покупки специфічний. Виставляється будинок на продаж. З локацією, там, з внутрішнім станом кімнат. І потім відбуваються своєрідні торги. Хто більше грошей дасть, той і купив. І останнім часом дуже багато переплачуються ці будинки. Знаю, ніби і корона була, і люди
трошки втратили фінансово, але, видно, не всі втратили фінансово. Хтось мав ще собі на чорний день, та й прикупив. Вже вечірні походеньки будуть завершуватись. Прогулялись тепло під літні ночі. Ну, таке. По-іншому в день виглядає місто і ввечері. Але цікаво. Будь-яку пору цікаво. І зимку цікаво, і літку. Ну, таке маленьке, компактне, приємне місто. Сонце заходить, гори чорніють. Пташечка тихне, полені міє. Радіють люди, що відпочинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думку гадаю, і ніби серце відпочиває.